Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 81-й тиждень великої повномасштабної трагедії – війни, яку російські колонізатори знову принесли на мирну українську землю. По всій лінії фронту йдуть важкі кровопролитні бої. Але для усіх сьогодні вже є очевидно, що Україна готова звільнити всі свої окуповані території. І наші сини і доньки України крок за кроком, ціною власного життя, звільняють нашу рідну українську землю. Ворог знову продовжує обстрілювати наші мирні міста і села. Щодня гинуть цивільні люди. А наша церква є поруч із своїм народом. Зціляє його рани, несе йому духовну опіку і розраду, годує голодних, намагається прийняти тих, які потребують прихистку в усіх частинах нашої батьківщини. Але, можливо, такою історичною подією цього тижня було те, що синхронно і наша церква, і наші православні брати перейшли на новий стиль календаря церкви. Ми перейшли на святкування нерухомих свят за григоріанським календарем. Ми вчимося по-новому жити і служити Богові і Україні. І сьогодні хочемо, щоб увесь світ нас почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Українська греко-католицька церква передала карету швидкої допомоги на фронт. Кошти на авто зібрала парафія Покрову Пресвятої Богородиці в Пирогові. До збірки долучились благодійники і компанія «Кілто» та вірні Української греко-католицької церкви в Іспанії та Німеччині. Вартість автомобіля – 10,5 тисяч євро. У авто для захисників із 57-ї бригади доправили гігієнічні набори від Патріаршої фундації «Мудра справа», портативну зарядну станцію від фонду «Рій» і медичні прибори та смаколики. З нагоди Дня Незалежності України та Дня пам'яті захисників України матері та дружини полеглих українських героїв здійснили сходження на найвищу вершину України – Говерлу. Вже втретє такий захід організовує Департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви. Духовно-психологічний супровід групи здійснював військовий капелан Української греко-католицької церкви отець Ростислав Височан. На вершині найвищої гори України сильні духом жінки дякували Богові за можливість здійснити таку важливу для них мандрівку. Також для жінок організували спільні божественні літургії, панахиди, екскурсію містом Ворохті та дружнє коло спілкування. У Полтавській області росіяни атакували ракетами селище Гоголове Миргородського району. Загорілось приміщення олійниці. Четверо людей загинули, двоє поранені. Загиблі та постраждалі працювали у нічну зміну. У Патріаршому домі у Львові відбулась зустріч отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава із представниками Української церкви християн віри євангельської. Під час зустрічі ділились досвідом та інструментами для психологічної духовної підтримки українців. Участь у події взяла голова комісії у справах душпастерства охорони здоров'я сестра Севастьяна Карвацька. За її словами, ГКЦ радо ділиться деталями своєї програми «Зцілення ран, війни» і запрошує до участі у вишколах представників різних конфесій. У Патріаршому соборі попрощались із загиблим військовим пілотом Джусом. Андрій Пільщуков з позивним Джус загинув в авіатрощі на Житомирщині під час військових навчань. Сотні киян, військові, друзі та родичі загиблого героя провели Джуса в останню путь. Церемонію відвідав також командувач повітряних сил Микола Олещук. Нагадаю, на Житомирщині під час тренувань 25 серпня зіштовхнулися два літаки. Троє пілотів загинули – це В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін і Андрій Пільщуков з позивним Джус. Отець і глава Української греко-католицької церкви опублікував заяву щодо дискусії довкола деяких висловлювань папи Франциска на зустрічі з католицькою молоддю Росії 25 серпня. За словами Блаженнішого Святослава, вірні УГКЦ сподіваються, що слова Святішого Отця були сказані спонтанно, без жодних спроб, історичних оцінок і тим паче підтримки імперіалістичних амбіцій Росії. На світанку росіяни атакували Україну в небі. Сили протиповітряної оборони знищили понад 20
повітряних цілей, які летіли на Київ. Спершу росіяни застосували кілька груп ударних дронів, а потім запустили ракети з бортів стратегічної авіації Ту-95. У Києві від падіння уламків загинули двоє охоронців підприємства. Їм було 26 та 36 років. Ще троє поранені. На Київщині уламки збитих дронів і ракет пошкодили 6 приватних будинків і садиб, гаражі та 2 автівки. Троє людей поранені. Блаженніший Святослав закликав вірних помолитися за плідну роботу синоду єпископів Української греко-католицької церкви в Римі. Він відбудеться з 3 по 13 вересня. До слова, 10 вересня о 13:30 за римським часом в базиліці Святого Петра у Ватикані відбудеться архієрейська божественна літургія, яку очолить блаженніший Святослав у співслужінні з єпископами синоду Української греко-католицької церкви. Можливо, в цих днях увага всієї нашої церкви і теж світової громадськості є прикута до важливої події. Сьогодні у Римі розпочинає свою працю синод єпископів нашої церкви. Це є центральна духовна подія нашої церкви у році, бо синод є найвищим органом управління нашої церкви, найвищим церковним трибуналом, є тим простором сопричастя глобальної нашої церкви, бо з'їжджаються до праці разом наші єпископи з цілого світу. І ми приїхали до Риму з відчуттям великої надії. Ця велика надія полягає в трьох таких дуже особливих моментах. Найперше, зібрання синоду – це є завжди особливий подух Святого Духа на життя церкви. Зібрані разом на синоді, в молитві, в щоденних працях, ми, владики, намагаємося стояти теж перед Божим обличчям і питатися: «Боже, якою є Твоя воля, Твій задум щодо України, нашої церкви, життя наших громад в різних країнах світу? Хочемо цю волю відчитати, а відтак її втілювати в життя». Тому відчуваємо, що Господь Бог є з нами, а Його сила, благодать Святого Духа є джерелом справжньої надії. Також у цих днях ми відчуваємо, що тут, у Римі, ми стали на п'єдестал, з якого можемо промовити могутнім голосом в імені України і українського народу до цілого світу. Зокрема, в останніх днях весь світ по-новому починає відкривати для себе злочинне минуле Російської імперії. Починає чути переспів історії на українських землях не з точки зору окупанта і колонізатора, а з точки зору саме поневоленого народу. Тому так важливо є сьогодні нам тут, у Римі, промовити правду про минуле, правду про сьогодення, а теж нашу надію на майбутнє. І ми бачимо, відчуваємо, як увага цілого світу сьогодні є прикута до нашої праці. Весь світ хоче почути, що скаже українська греко-католицька церква в імені свого народу «Урбі ет орбі». А третя надія, третій вимір нашої надії – це можливість зустрічі із Святішим Отцем, який очікуємо ось в цих днях. Ми знаємо, що Святіший Отець, Папа Римський, є особливий майстер слухання і майстер-маестро жестів глибоких, промовистих, спасительних. І ось Святіший Отець захотів справді навіть побільшити час аудієнції з нашим синодом, щоб мати можливість слухати єпископів України, українських єпископів. І ми хочемо промовляти в імені нашого народу до серця Святішого Отця. А також ми очікуємо, що Святіший Отець вчинить жест –
жест по відношенню до багатостраждального українського народу. Жест, який буде більш красномовнішим від сотки сказаних чи написаних слів. Отож, ми у Римі повні надії на Бога, на Його присутність між нами і на Його силу, яку Він дарує Україні і нашій церкві, говорити в імені нашого багатостраждального українського народу. Тут, при гробі святого Йосафата, при гробі апостола Петра і Павла, ми просимо: Боже, почуй молитву України. Боже, благослови український народ. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті, які захищають нашу батьківщину, і дай нам перемогу над несправедливим агресором. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.